Вот тут? Да. Кнопочка есть прямо на двери, нажимаете, она откроется. Что это за здание? Дымобуха, не знаю. Блин. Ну, вловишні. Так. Декілька людей тут зупинилося, основна маса сюди. Так. Хто двері виломував, хто ролети виломував, хто камеру ламав. Тут воно... А камеру спостереження, так? Камеру спостереження, це все, тобто, за півтори хвилини це все трапилося. Угу. В масках, в балаклавах? Коли хто в масках, хто в балаклавах. А скільки приблизно людей, ви кажете? Близько 100, може навіть більше. В яку сторону направили? Вони десь тоді туди пішли. А хто бачить? Можете спустити всі сюди? Ми вдвоєм бачимо. Ну давайте, хто є?